У лісі поблизу Чернігова запрацював благодійний табір для дітей-учасників АТО та родин із сірої зони Донбасу. Називається він «Творці майбутнього». Разом із вихователями з України та Америки з вихованцями працюють психологи. Подолати посттравматичний синдром допомагають собаки. В гостях у «Творців майбутнього» була знімальна група «Суспільного». Танцювальне заняття зараз проводить ПЕС «Кіноактор Бест». Ці діти – творці майбутнього, діти бійців АТО та з лінії розмежування. Бест – дебютна така у нього роль у фільмі відомого українського кінорежисера про національні традиції. Наталія Чупрун взяла у табір двох собак. Бест дітей розважає, Рікі лікує. Це порода золотистий ретривер. Він собака, сертифікований каністерапевт. Допомагаємо дітям і дорослим долати психологічні травми або якісь труднощі. Кінець другого дня ми зробили для молодшої. У нас таке величезне панно, і вони сіли і малювали. Ми їм дали завдання намалювати Україну такою, як вони бачать. Бачите, обличчя які, хрести. То, є діти, які... У нас з лінії розмежування і з сіл, які і до сих пір відчувають ту війну через стрілянину, через бомбування, скажімо так. Тому тут це все виходить. Він каже, що тебе треба трохи полікувати. Покасали комарі. Так, обнімашки. Молодець. Ілля, він не може рівно стояти, статичне навантаження. Він може 20 разів легко присісти, але стояти нарівно він не може. Вони відчувають, у кого є потреба. Він не до кожного підходить. Він відчуває, коли емоційна напруга у дитини або у людини, або щось не так, щось зле, він йде і лиже. І перед таким чином він переключає. Найбільше подобається цей. Їсти. Ой, як то? Їда дуже смачна там. Діти є зі сходу, з заходу різні. Діти всі один одного розуміють, і це настільки приємно, і відповідають, і вони настільки дружні, і тепло до тебе ставляться. Табір благодійний. Гроші на нього збирала на спільну кошти, перераховувала українська діаспора, частина фінансування за програмою Міністерства молоді та спорту України. Це четвертий сезон. Щороку одна зміна на 14 днів. На цю для 111 дітей запланували історичні квести, спортивні розваги, зустрічі з міськими головами та журналістами. Буде режисер Ільєнко приїжджати, розказувати про кінематограф. Буде наша чернігівська папірня, яка розкаже, якраз і покаже, як робити папір з рогози. Перш за все, це реабілітація свого роду дітей та після посттравматичного синдрому. І друге – це виховання. Виховання в їх на патріотичних засадах. Виховники у нас є з України, з різних міст. І є наші сумівці з Америки, їх є четверо. Та й вони українського походження. О, файно! Ні, не йде. Чо йде? Йде, точно. Я приїхала з Америки, з штату Нью-Йорку. Це вже мій третій благодійний табір. Ми вважаємо, що це дуже важне допомогти Україні тим, що ми можемо. Я знаю, що вони мене вчуть українську мову. Я усконалюю свою мову тут. Я їх трошки по-англійськи вчу. Старші діти поряд грають у рольову гру «Верховна Рада». Спочатку проводять передвиборчу агітацію. Побудування заводів для переробки відходів, щоб не були такі скупчення сміття, яке зараз у нас в Україні. А потім вчаться ділити державний бюджет. Давайте будемо лікарні ЄС. А дорогі? Ви за що? І вчимо дітей бути фахівцями в тих справах, які, власне, якими мають бути творці майбутнього. Про політику ми таку гутірку зробили і говоримо з дітьми про те, які мають бути народні депутати. І коли підуть в політику, дай Бог, змінювати нашу країну, щоб вони не ставали на ті самі граблі. Ольга Конопецька-Плєхова, Василь Матвієнко.